Поринути в історію міста запрошує Слов'янський краєзнавчий музей. Колектив продовжує низку виставок, присвячених 370-річчю Слов'янська. Так, з 4 грудня стартували дві експозиції, роздивившись експонати яких, можна відчути дух минулих століть. Ось соборна площа міста із автобусною станцією, торгівельними рядами та собором. Тут види слов'янського курорту в лісовому обрамленні та новобудови мікрорайону Лісний. Яскраві миттєвості життя Слов'янська зупиняв відомий фотолітописець міста Михайло Кравеліс. 90% його роботи, він був фотолітописцем нашого міста в течение полувека, починаючи з 50-х років з армії. Це звісний чоловік в нашому місті, печатався в звісних изданиях, це і «Труд», «Известия», «Правда», там «Вокруг света», во многих журналах за рубежом печатался. Вот. И он осветил историю нашего города, это застройка, виды нашего города, развитие промышленности, объектов культуры. Вот если посмотреть эти фотографии, можно действительно, наш город был своеобразным, но после реконструкции 76 года, к сожалению, он потерял свое лицо. Вот в этих фотографиях можно увидеть, насколько был приятный, красивый наш город, центр города. Поруч із старовинними фото віднайшли своє місце і роботи сучасників. Присвячені вони збройному протистоянню 2014 року. Ці фото зовсім не про розбудову чи нові звершення слов'янців. Вони бережуть миті руйнувань, болі та суму, хоч і майорять кольорами. Разом роботи з 20-го та 21-го сторіч викликають суперечливі емоції. І їх краще відчути самостійно. Віднайти, якщо вдасться, рідний дім, місце, де навчались чи гуляли весілля, купляли їжу чи білети у кіно. Це собор, так. Да. Після революції снесли колокольні, потім до війни, після війни тут була центральна городська бібліотека, станція тут була. Якщо зараз цю роботу совмістити з нинішнім розположенням зданий і місць на площі, то це яка частина? Це сюди ближче, де зараз собор. Тобто собор був, видите, по центру стояв. Вулиця Шевченка, виходиш, прямо опираєшся в собор. Вот. А вот это от собора, получается, вот сейчас здесь, вот сейчас универмаг стоит вот здесь. Угу. Вот это дом, где была остановка, угол Шевченко и Ленина, дом Сержанкова, гостиница «Гранд-отель». Угу. Вот после войны купол снесло, разрушен был, угу. Он стоял до 60-х годов, в 64-м году поставили новый дом, где сейчас магазин ткани сейчас находится. Угу. Раньше был вот это строительство дома жилого, где 1000 мелочей находится, напротив универсама. На виставці представлено більше 50 робіт Михайла Кравеліса. Подив викликають ракурси, які обирав сміливий фотограф. Заради вдалого кадру чоловік видирався на будівельні крани та новобудови. І все це не з сучасними мінімалістичними апаратами. Працювати доводилось із доволі громісткою технікою. На другій виставці краєзнавчого музею є примірник фотоапарата Михайла Кравеліса з громістким штативом та чималою камерою. Сусідами фотокамери минулого століття є шпигунські міні-камери, американські одноразові апарати на 12 кадрів, знайомі багатьом полароїди з 90-х років та особливі годинники. От будильник для слабкозорих людей із спеціальними рисочками навпроти кожної цифри. От дивогодинник, немов з кінострічки чародії. А от їх керамічні та залізні товариші. Багато з цих експонатів і досі працює, мирно відстукуючи секунди і щоразу збільшуючи історичну цінність інших експонатів виставки. В коллекции музея находится более 30 тысяч экспонатов. Понимаете, что площадь не позволяет выставить все экспонаты, поэтому мы вот периодически меняем даже в постоянно действующих экспозициях, новые экспонаты добавляем, делаем экспресс-выставки, стационарные выставки. Ну и ежегодно у нас есть выставка из музейных коллекций. В этом году у нас представлены фрагменты, это археология, керамика, бытовая техника, в частности, это часы и фотоаппараты, картины наших художников, і юбілейні монети, і значки. Цю експозицію гідно оцінять колишні співробітники олівцевої фабрики. Тут зібрані найбільш популярні та рідкісні вироби підприємства. Поруч віднайдете першу в області такого розміру частину булави та керамічні шедеври Наталі Максимченко, всесвітньо відомої керамістки, чиї роботи максимально широко представлені у Слов'янському музеї. Є в експозиції і унікальна колекція ювілейних монет та значків з різноманітних міст країни. Всього на полицях фонду музею та у виставкових залах зберігається більше 60 тисяч експонатів. І кожна частинка експозиції, кожна річ має особливу історію. Варто лише її почути. Виконати таке своє бажання ви, до речі, можете щодня з 8 і до 16 години. У випадку з виставкою фоторобіт Михайла Кравеліса до кінця січня 2016 року.